Легкоатлетичний крос – перший із 7 видів міської спартакіади серед учнів ПТУ та студентів вишів. Участь беруть 130 юнаків та дівчат. Легкоатлетичний крос дуже доступний для занять всіх верств населення, в тому числі дітей, молоді, учнівської молоді, студентської молоді. Тому він розвивається у всіх навчальних закладах міста, і студенти зазвичай з задоволенням приймають участь у цьому виді. Дівчата на цих змаганнях долають дистанцію 500 метрів, хлопці – 1 кілометр. Як кажуть організатори змагань, це цілком доступна дистанція для всіх учнів і студентів навчальних закладів Хмельницького. Дистанції не довгі, зроблено так, щоб та підготовка фізична, яку вони отримують в навчальних закладах міста, вона дозволяла виступати в таких змаганнях. У цьому забігу серед учениць навчальних закладів системи профтехосвіти перемогла Катерина Літвінюк. Її результат на 500-метрівці – хвилина 40 секунд. Перша прибігла, думаю, що перша прибіжу, і так і воно є. Трошки вже в кінці було складно, бо вітер, холодно, а так то все хорошо. Головний суддя змагань, майстер спорту з легкої атлетики Леонід Рибак, спеціалізувався в бігу на середніх та довгих дистанціях. Він – призер чемпіонату Європи. Бронзова медаль чемпіонату Європи з легкоатлетичного кросу в складі збірної команди України. Це було давно, у 2005 році, в Голландії, в місті Тілбург. Дистанція була 10 кілометрів, була складна траса, під ногами було болото, вода. 10 кілометрів спортсмен тоді пробіг за 30 хвилин. Від усіх сьогоднішніх учасників головний суддя високих результатів, каже, не чекає. За його словами, учнівсько-студентські спартакіади мають більш оздоровчу мету. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібно боротися з серцево-судинними хворобами, це той вид, який убезпечує нас від серцево-судинних хвороб, адже під час бігу ми тренуємо не тільки м'язи ніг, м'язи тулуба, але й серцевий м'яз, що дуже важливо. Тому, звичайно, я відношусь до цього позитивно. Ми маємо популяризувати такі змагання, розвивати, робити все, щоб у нас якомога більше учасників приймало в таких змаганнях. Серед учасників були й спортсмени, які перемагали на національних змаганнях. Тарас Чукань – переможець забігу серед студентів вишів 3-4 рівню акредитації. Юнак подолав кілометр з помітним результатом – 2 хвилини 41,9 секунди. Хоча мав і вищі досягнення – 4 хвилини 3 секунди. Треба бігти на результат, так як кожні змагання – це головні змагання. На кожні змагання треба викладатися як найкраще, тому сьогодні стоїть задача виграти і показати достойний результат. Спартакіада, програма якої складається з 7 видів спорту, завершиться в травні наступного року. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Молодець!